майже рік, як благодійний магазин «Соняшник» розпочав свою роботу. Реалізація речей повторного вжитку дає змогу допомогти маленьким пацієнтам відділення онкогематології Миколаївської обласної дитячої лікарні. А вот остатки, когда мы, естественно, мы не можем все реализовать, потому что о нас еще мало знают, и вещи приходят, приносят разные, это нужно понимать, не все их удается вообще реализовать, то мы помогаем детской патологии, это для грудничков, потому что разные дети лежат, мамочкам очень нужны бывают вот вещи. Мы ветошью помогаем, опять-таки, всей областной больнице. Мы ветошью помогаем зоозащитам, они приходят, очень благодарны. Мы помогаем теплыми вещами бездомным. Кожен охочий може принести речі, які стали непотрібними. Головна вимога – їх чистота та привабливий вигляд, адже від цього залежить вдалий продаж. Я вперше в цьому магазині, і ви знаєте, я дуже здивована і не очікувала, що тут так дуже гарний асортимент. Тобто тут можна обрати речі і для чоловіка, і для себе, і для дитини, дуже багато взуття, є різний розмір і дуже гарне відношення до клієнта. Тобто все можна переміряти, є гарна роздягальня з дзеркалом і ціни дуже доступні. Інформація про існування такого магазину передається з уст в уста. Його координати можна знайти на сторінках соціальних мереж. Всі ці речі, вони оказалися б на свалці. Їх би люди вибросили, і проблема з мусором стоїть дуже остро. Тобто, якщо дивитися от з цієї точки зору, то ми перерабатуємо просто сотні кілограм, да? Вещей, ветоши, каких-то других, это то, что люди вторичное использование, то в этом смысле наш магазин несет колоссальнейшую пользу. Наша редакція не залишилась осторонь доброї справи. Купити річ в такому магазині не тільки користь для себе, а й допомога іншим.